Вітаю, дорогі аналітики. Сьогодні у нас 54-й юніт. I went to the shop too. Так, як я вас вчила, went – це past simple, yes. Я пішла в магазин, щоб оцей ту прийменники. Ми робимо зараз марафон по прийменниках для німців, і я розберу з вами, теж зроблю марафон за 7 євро для вас. Пола wanted a newspaper, so she went to the shop. Пола захотіла газету, тому вона пішла до магазину. Why did she go to the shop? Чому вона пішла до магазину? Did go. Пригадуйте, past simple. To get a newspaper, отримати газету. She went to the shop to get a newspaper. Вона пішла в магазин, аби взяти газету. Ось цей to get, to see розповідає нам, чому, навіщо людина щось робить. Why are you going out? Чому ти виходиш? To buy some food, купити щось поїсти. Catherine went to the station to meet her friend. Кесерін, Катрін, пішла, Катя, пішла на, бо я знаю, на якусь станцію, вокзал, аби зустріти свого друга. Сю turned on the television to watch the news. Сю увімкнула телевізор, аби подивитися новини. I'd like to go to Spain to learn Spanish. А я вам розповідала, що апостроф D, would, якщо біля нього йде перша форма дієслова, вживається в значенні would. Це скорочення would. I would like to go to Spain. Я б хотів поїхати до Іспанії, щоб вивчити іспанську. Так, курс іспанської теж у нас буде. Трошечки пізніше. Мені треба з німцями розібратися. Я їм веду B1 зараз. Такий досить таки потужний курс. То хай вже розгребуся з тим B1, та й буде іспанська А1. Значить так. Money time to. Гроші час, аби to do something, щось зробити. We need some money to buy food. Нам потрібно трохи грошей, аби купити їжу. І I haven't got time to watch television. У мене немає часу, аби подивитися телевізор. Секція B пропонує нам наступний матеріал. To і for. Пише to вживається з дієсловом. I went to the shop to get a newspaper. They are going to Brazil to see their friends. We need some money to buy food. A for означає I went to the shop за газетою. They are going to Brazil на канікули у відпустку. І we need some money на їжу. Тобто далі із for іде іменник. Секція C, друзі, заключна. Wait for, почекайте на. Ми коли будемо з вами розгрібати наступний рівень B1, то він буде веселіший. Такого не буде, що це за 2 секунди все пояснено і робимо вправи. Ми тут насолоджуємося. Очікуйте на. Please wait for me. Будь ласка, почекайте на мене. Are you waiting for the bus? Є ти чекаючим автобус? Оце are waiting. Це present continuous. Wait to. Чекати на. Hurry up. Поспіши. I am waiting. I'm waiting to go. Я вже хочу йти. Він правильно прочитала waiting, все правильно. Are you waiting to see the doctor? Ти очікуєш на лікаря? Are waiting, знов таки present continuous. Я хочу, щоб ви ці форми бачили вже. 26 часів англійської, 26. Це така класна різноманітність. От, наприклад, німецька не будемо далеко ходити, єс. Я щойно читала студентам цю граматику B1, то там такого немає, 26 часів нема. Wait for somebody something to. The lights are red. Світло червоне, напевне, ось воно. You have to wait for them to change. Необхідно почекати, поки воно зміниться, загориться іншим. Are you waiting for the doctor to come? Ви очікуєте на лікаря? І they are waiting for the lights to change. Вони очікують, поки світло зміниться. Так. Поїхали, мої хороші. Напишіть речення, які починаються з I went to. Я відправився куди? 54.2. Закінчіть речення, користуючись словами з боксу, виразами. Отримати трошечки. Отримати. Подихати свіжим повітрям. Мається на увазі to open this door, відчинити двері, таке інше. 54.3. Користуючись власними ідеями, завершіть ці речення. Користуйтеся to. I went to the shop to get a newspaper. Якщо to, значить буде дієслово. Напишіть to або for. Дивіться, якщо дієслово, буде to. Якщо дієслово, буде to. Якщо іменник, буде for. 54.5. Закінчіть це речення, користуючись it to arrive. Тут вони взяли them to change. Ну, давайте подивимось. We stopped at the lights. Ну, те саме. And waited for them to change. І чекали на них, поки вони зміняться. Все, мої хороші. Не забудьте, що у нас оце, що я читаю зараз вам, уроки на YouTube, це горішні, тільки перший part, перша частина інтеграційного курсу А2. Один у нас вже є готовий повністю, забирайте його, заходьте в чат і для діток, і для дорослих.
І А2 ось цей українською мовою для дорослих і для діток теж зараз іде. Путь мої гроші. Завтра буде ось це. To go, go on, go for, go ING. До зустрічі, мої гроші. Робіть домашку. Ось насолоджуйтеся, нічому собі не відмовляйте. Пока-пока. До завтра.